Це заняття з хореографії для студенток університету третього віку «Натхнення». Цьогоріч у програмі вивчення українського народного танцю, розповідає викладачка Світлана Заїка. Ми з нашими студентами починаємо з самого-самого початку, з самих-самих азів. Це вивчення положення рук в українському танці, положення тіла, позиції ніг. Самі елементарні основні елементи. З них складаємо комбінації. Хореографічне мистецтво – один із 19 напрямків навчання університету, говорить його керівниця Фаїна Познякова. Вивчаємо психологію, філософію, інформаційні технології, англійську, польську мову, сучасну українську мову. Ми співаємо, у нас хор, ми танцюємо, у нас хореографія. Існує наш університет з 2017 року. Ми вивчаємо усі предмети, які є в Центральноукраїнському державному університеті імені Винниченка. З нами займаються викладачі, аспіранти, магістри, доктори наук. Заняття з хореографії відбувається один раз на тиждень. Відвідують його 30 студенток. Дуже хотіла українські танці, бо зараз, знаєте, в тренді оці танці, які відроджуються, оці сільські танці, полічка, там, краковяк, такі веселі танці. І мені дуже хотілося навчитися, ну, я ж не знаю, як останній раз я полічку дитсадочку танцювала. Такі піднесення, таке задоволення від музики, від танців, від рухів. Найстарша в групі студентка – 81-річна Марія Корольчук. Я танцювала 18 років на сцені оперного театру, український танець. 3 роки назад помер мій чоловік, і мені було дуже важко. І тут я відпочиваю душою. Коли остаєшся один, діти далеко, дуже важко. І тому іменно серед цих людей, які молодші від мене, я від них черпаю сили. Да. Запланувала і козачок, запланувала і полічку, і кадріль волинську, запланувала ліричні хороводи, вишиванка. Ці студенти, вони неймовірні, вони наскільки відповідальні. Ми записуємо домашнє завдання, дівчата виконують його. І неважливо, на кухні чи з внуками, але вони виконують, вчать, танцюють. І, звісно, це більш емоційний. Емоційність – це настрій. Щоб мої дівчата пішли з уроку усміхнені, задоволені, з позитивом. Чекає на заняття з хореографією чоловіків. Поки, каже викладачка, охочих не було. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.